Ранкові новини у «Файному ранку» продовжуємо розповідати вам про найважливіше. Через негоду, яка вчора прийшла на Тернопільщині, знеструмлено 28 населених пунктів. У Бережанському районі – 17, у Борщівському – 3. У Кременецькому – 1 населений пункт, у Монастириському – 7. Один із них частково, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. Цієї доби лікарі швидкої в області 410 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 62 рази. Госпіталізували в обласному центрі за добу 14 людей. Медики кажуть, доба пройшла відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Здебільшого лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, приступи астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої допомоги Наталя Джус. Сьогодні близько 3-ї години ночі до патрульних Тернополя надійшло повідомлення від власника квартири на вулиці Пушкіна, що невідома особа намагається відчинити вхідні двері та потрапити до помешкання. Як встановили поліцейські, які виїжджали на місце події, це була 17-річна дівчина. Правоохоронці її затримали і доставили до відділку поліції. Для чого дівчина намагалася відчинити двері квартири, з'ясовує слідчий. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. І цієї доби на Тернопільщині обійшлося без пожеж. Поблизу села Беринівці Зборівського району виявили один артснаряд калібром 85 мм часів Другої світової війни. Рятувальники його вилучили і знешкодили у безпечному місці. Про це розповіла речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Нагадуємо, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами бульвар Пантелеймона Куліша 1 та 4, також на вулиці Василя Симоненка 2 і 8, та з 9 до 14 години електропостачання не буде за адресами вулиця Шпитальна, номера будинків від 7 до 18, вулиця Князя Острозького, номера будинків від 37 до 43. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт, повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на завершення добра новина від пологових будинків Тернополя. У них за добу народилося 9 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося троє немовля – два хлопчики і дівчинка. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рекун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 6 діток – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. Передаю слово нашим ведучим.